Abre. Сьогодні ми працювали на стрільбищі. Ми тут працюємо вже, мабуть, півроку. І за ці півроку ми, в принципі, в нас вже видно результати. Я пам'ятаю ті перші наші стрільби, перші виїзди, коли ми сюди приїжджали, які ми були сирі, не підготовлені. І зараз вже реально є результат. Ми бачимо його. Ми вдосконалюємося просто по курсу стрільб. Нам вже не цікаво проводити вправи. Ми беремо за основу декілька курсів, наприклад, з одної вправи, з другої вправи, об'єднуємо їх. Зараз в основному стрільба йде в русі з переміщенням, стрільба за укриття, з різних положень. І я бачу, що дійсно, що недоліки є, але ми їх відпрацюємо. Я в режимі онлайн з коптера спостерігаю за ними. Тобто можу бачити всі недоліки і також в режимі онлайн передаю ці навички своєму дешифратору, тобто людині, яка стоїть збоку, тобто своїм військовослужбовцям з мого підрозділу, постійно їх показую їм, що і як правильно робити. Важливий результат. Сьогодні результат був, тому що в русі були попадання, як в наступі ми відпрацьовували вправу, так і при відступі. Результат був, стріляли по гонгах, і воно просто по звуку відчувалося, що бачили попадання. Безпілотники – це наші очі. Завдяки них ми можемо не тільки коригувати артилерію, а й спостерігати за власними тренуваннями, коригувати, якщо якісь є недоліки, висувати їх на місці. Конкретно зараз ми знаходимося на полігоні, де не проходять ніяких бойових дій. І з допомогою безпілотників ми бачимо, як працюють наші військовослужбовці в складі двійок, четвірок. Передаємо це свої знання набуті на полігоні своїм хлопцям. Я думаю, що ми з кожним днем вдосконалюємося і результати будуть ще кращі. Ми працюємо над цим. Дякую.